Привіт! Як зробити голуба миру з паперу в техніці простого орігамі? Візьміть квадратний папір будь-якого розміру, наприклад, 20 на 20 см або 15 на 15 чи 21 на 21. Розташуйте квадратик ромбіком і зігніть його по центру, по одній із його діагоналей. Тобто нижній кутик ми пригинаємо до верхнього і після цього робимо згин, складку. Є так? Тепер зігніть цей трикутничок навпіл, по центру. Тобто лівий кутик пригніть до правого кутика. Гарненько співставте і після цього зробіть складку. Тепер зробіть ось таку складку, тобто правий нижній кутик пригніть до верху, гарненько співставте його з верхнім кутиком і зробіть складку. Переверніть заготовку для пташки голуба на іншу сторону і зробіть схожу складку, тобто нижній кутик пригинаємо до гори, до верхнього кутика, співставляємо. І після цього робимо згин, складку. Гарненько можете нігтиком приплюснути папір, щоб вам було більш зручно. Тепер зробіть ось таку складку. Тобто лівий кутик ми маємо до центру протилежної сторони пригнути. І після цього зробити паралельну складку правій стороні. Розігніть папір назад. Бачите, є така складка. Піднімайте верхній шар паперу і лівою рукою туди ніби ховаємо папірчик всерединку і накриваємо папером зверху. У нас є перше крило. Переверніть заготовку на іншу сторону. І так само тепер нижній кутик маємо пригнути до центру протилежної сторони. Гарненько все співставте і після цього зробіть складку. Як ви здогадалися, ми робимо таке саме крило в зеркальному відображенні. Розкрийте папір назад, піднімайте папір правим пальчиком, загинайте ось тут, ніби ховаємо папірчик туди всерединку. І накриваємо папером зверху. Гарненько поправляємо згини складки. Обов'язково перекрутіть заготовку для пташки голуба на столі. Крило має дивитися донизу ось так от. Тепер піднімайте догори ось це крило. Фіксуйте нову складку. Давайте тепер зробимо голову. Ось так от зігніть папірчик навскоси. Таку складку зробіть. Потягніть папір, розкриваємо. І тепер по центру маємо туди заховати папірчик всерединку. Тобто цю ближню до вас складку ми маємо перегнути по-іншому і ховаємо папірчик туди всерединку. Є таке, так? Голова голуба готова. Тепер давайте перевернемо заготовку на іншу сторону. Піднімаємо крило догори. Є таке, так? Гарненько поправляємо. І давайте зробимо тепер хвіст для нашого голуба миру. Бачите, ось тут загинаємо папір ось так. Розкриваємо назад. Вставляємо пальчики всерединку, бачите? І складку, яка справа, оцю нову, яку ми зробили, маємо перегнути на іншу сторону. Бачите, ось така конструкція у вас має бути. І тепер ось ці папірчики, краєчки маємо ось так загорнути, ніби, бачите, ось так загортаємо цей хвостик голуба ось сюди. Подивіться, яка чудова пташка в нас вийшла. Поставте вподобайку, підпишіться, якщо ще не підписані, і натисніть на дзвіночок.
щоб отримувати сповіщення про вихід нових схожих відео. Дякую за те, що дивитесь відео на каналі «Цікаві саморобки».